Влітку цього року Михайло Дорандін пішов захищати Україну від ворога у складі десантно-штурмової бригади ЗСУ. На початку жовтня він відсвяткував свій 41-й день народження. А за два тижні прийшла страшна звістка. Михайло загинув під час запеклих боїв на Запорізькому напрямку. Родичі, близькі, колеги та друзі кажуть, це велика втрата для них. Людмила працювала з Михайлом багато років. Він був майстром дільниці дробильно-сортувальної фабрики, шахтоуправління з підземного видобутку руди, гірничого департаменту ПАТ «Арселор-Міттал Кривий Ріг». 21-го числа ми з ним переписувалися. Він нам фотографії скидував, як наче прощався з нами. І сказав, що у них там жарко, дуже жарко. І все. Мені позвонили колеги. Це був для нас дуже великий шок. Ми не можемо це прийняти і повірити в це, що Мішеньки нема. Завжди допоможе, завжди посовітує. Де можна було з ним побалакати, на любі теми з ним можна було побалакати. Дуже добродушна людина, відзивчива. Невтішне горе для родини загиблого, матері, дружини та 5-річного сина Мишка. Моя племянниця, мама этого Миши. Отца тоже похоронили. Я Мишу знаю с самого детства. Хороший парень. Добросовестный, умный, семейный парень, хороший. Всі, хто знав Михайла, кажуть, він ніколи не був байдужим до чужих проблем. Вмів підбадьорити та мотивував власним прикладом. Був активним і любив життя. Очень хороший человек был, все его любили, семьянин, детей любил, очень хороший и отзывчивый, во всем помогал всем, кто просил. Это человек, которого такого не найти, лучшего, наверное, очень много, мало таких людей, он действительно герой, он ребенка свою любил, как они ждали этого ребенка, как они любили, они такая семья была. Был дуже хороший товарищ, це мій кум. Плохого нічого не можу сказати. Герой. Спочуватиме мужній захисник України на центральному кладовищі. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.